Bardzo, bardzo. Cieszę się widzieć wszystkich, że jesteście tutaj. Dobrej, dobrej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze u Państwa, że wszystko dobrze. Bardzo jestem stniła się, gdzie byłyście. To teraz będziemy zaczynać nasze zajęcie, tak? Duże, duże rady Was bacie, ти, tak? Рада, що сьогодні вже понеділок, знову будемо з вами в ефірі. Надію, що у вас все добре. У всіх все добре? Добре? Добре, так. Ну і добре. Добре. Так, хто був, не був тоді на минулому уроці, так вже не всі були на минулому занятті. Трохи з польської, так, путається. Хто не був, підключайтесь, будемо повторювати, будемо вчити щось нове. Хто перший раз, а є хто взагалі перший раз на польській? Є такий хтось сьогодні, хто перший раз взагалі? Нема, так, нема. Всі ті вже, що ходили, окей. Так, ну добре, ну то зачинаємо. Таке питанько, домову працю, домашнє завдання робили? Хтось робив? Там у нас були дієслова. Хтось робив, не робив? Чи не перекидували вам? Не робила? Аленка не робила? Ні, ніхто не робив. Якщо хтось робив, підніміть там, дайте знак. Ну, нікого нема. То виглядає на те, що ніхто не робить. Добре, так? Ніхто не робив. Ну, окей, може вам не дали, то тоді, може, і не зробили. Добре, так чи інакше, ми сьогодні будемо знову повторювати і знову щось вчити. Але спочатку ми з вами зараз почнемо читати, так? Трохи почитаємо і буде читати декілька осіб, не тільки хтось один, так? Будемо дивитися з вами, як ми читаємо. О, і нам już мами już tutaj саме мами. І то прошу bardzo, хто będzie перший? Хто chce przeczytać, a po lewej stronie, zaczynamy czytać najpierw to po lewej stronie. Kto chce przeczytać? Olenka, dobra Olenka, no to wtedy zaczynamy od pani Olenki, tak? Olenka nam będzie czytała o kotku po lewej stronie, tak? No to proszę bardzo Olenka, tak, czytamy. Kotka Fila Tak. gotuje buraki. Buraki, dobra. Czytam, czytam, tak, aha. Krowa Lulu ma kolorowe łaty. Łaty, dobre, tak. Łaty i dużo dobra wymowa, це не лати, так, а łaty, це літерка та л, так, якої немає в українській мові. Łaty. Łaty це плямистики, так? Так. Далі. Пані Луцек робі свєтерек. Светерик, так більш трохи грубовато, не світерик, а светерик, так? Вимова така трохи грубша, светерик, щоб не було світерик. Ні, не треба тут покращення робити, светерик, так? І Оленка, ще така мала, не проблемка, очевидно, так, звичайно, а таке зауваження. Буква польської Л, наприклад, пі, ла, лу, так? Ми або луцек, так, вимовляємо як ли з м'яким знаком. Ми так і підставляємо, що це у нас буде ли з м'яким знаком. Не філа, а філа. Ні лулу, а лу-лу. Ні луцек, а луцек, так? Ми так представляємо, що це у нас ли з м'яким знаком. Сама по собі літерка ли. Вона м'яка буде, так? Люцек, щоб не було, наприклад, луцек, да? Люцек, люцек. Ідемо далі. На вовце Так. рошня Рос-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 с
Малінове, добре. Лізакі. Лізакі, добре. Куба, Так, да. Лубі, Лю, Своль, лю, любі, знову, не любі, а любі. Своє, ши, бо, са, сни, не ши. Стоп, стоп, стоп. Сни, просто си.
Ши було б, якби там цо ще не було. А якщо сама літерка С, тільки сама літерка С, та, така як у нас вісьмірка, так? То де у нас буде сни. Так, бо. Бо со Сол, коло корова, і так. од'їздове. Од'їздове, добра. А яке со твоє ши? Сни, си, не ши, си, сни, так? А яке сон твоє сни? А так, дуже добре. Я зараз ще раз прочитам, так? І робіть ще собі такі якісь там якісь нотатки або щось. Але було багато, направду, добре, багато, Оленка, добре. Котка Філа готує бураки. Крова Лулу ма кольорове лати. Конь Люцек робить светерек. На ланце росно малінове лізаки. Куба любить свої сни, бо сон кольорове і од'їздове. А яке сон твої сни? Добре, йдемо далі. Хто наступний хоче прочитати, опроч Оленки? Хто ще хоче прочитати? Є хтось бажаючий? Не боїмось. Якщо ви боїтесь, якщо не знаєте, не боїться. Так? Бажаючі є? Артем, Люда, Вікторія, Антоніна. Дивіться, скільки вас багато. То як? Хто хоче спробувати? Марк? Марк, спробуєш? Добре, Марк, давай, спробуємо. Зараз будемо всі потрошку читати. Да? Після Марка буде у нас читати Артем. Окей? То будемо читати так по дві, по три строчки і Я вам наступний. другий раз. Не боїсь, не бійся, зараз я буду тобі підказувати, так? Прочитаємо назву. Тут у нас є вже назва посередині, так? Я, там, де у нас Яцик, так? А далі ти читаєш. Перше слово я прочитала. Яцик, так, дуже дякую там. А мами, так? Яцик, а далі ти читаєш, Марк. Яцик, далі. Бу. Так. Бурек. Бурек. Добре. Бурек. І. Так, не бійся, не бійся. І. Кот. Котлет. Ну і добре. Котлет. Яцек, бурек і котлет. І поїхали далі. Я буду підказувати, не бійся. Поїхали. То, окей, то. Віз Піс, дуже добре. я З, званий. ні Бур. бур ні Кем? Бур кем? Так, добре. Бу. Буре, так. Єсти, так. Ла, так. О, ми, лакоми. Добре. Буре, єс, лакоми. Далі. Любі, так, любі. Кот, ле, котлети, так, котлети, і, ківаски, ківаски, ну дивись, у тебе виходить, не бійся, ківаски, дуже добре, дякую. Далі у нас Артем чита Артем Лавріненко, так? Давайте Артема послухаємо і не бійтесь, так? Далі. Так, Артем, будь ласка. Джасі, То. я Підождіть.
А тут два Артема зараз. Давайте, як хто у нас? Ну, який Артем у нас буде читати? Ну, давайте Кірчатий Артем, добре? Артем. А потім Лавріненко. Артем прочитав. Ну, поїхали, Артем. Ясик. То я, так, то Яцек, то Яцек, так. Бурик. О, стоп. Третя строчка. То Яцек, третя. То Яцек, далі. Яцек? Ні. Не любить. Правильно, не любі. Добре. Я тут Єш. скажу. Єщ. О, то добре. Єщ. Обіду. Обіду. Дуже добре. Тільки наголос. Не обіду, а обіду. Обіду. Так. Джіш. Джишу. Добре. На. Так. Обід. Добре. Сом. Сон. Супер. Котлети. Котлети. Так. Зімняки. Жімняки. Супер. І Так. залад. Так. Ват. Ка. Саватка. Так. Помідоров. Помідоров. Ну, гляньте, забачте, ну, у вас добре іде, так, у вас все нормально, у вас все виходить. Ну, не бійтеся, а то ніхто так руки не піднімає, не бійтеся. Ну, ще одне речення, Артем, і потім буде Артем Лавріненко читати, там залишиться на кінцівці, так? Далі. Крова. Крова. Адела. Адела, добра. Дало. Дала, дала. Рано. Добра, рано. Певне. Певне. Вядро млека. Вядро млека. Ну, супер. Ну, дякую. Дуже багато дякую. Дякую. А зараз у нас буде Артем Лавріненко читати, так? Там до кінця, що у нас залишиться. То, будь ласка, Артем. Так. Прошу. Тарас, Тарас. Аделу, Супер, Тарас Адела. заяда драви. Заяда траве. Дуже добре. Індюк Луцик, Індик Люцер, так. поволі Супер, поволі. спацерує. Спацирує. Добре. Спацирує. Мислі. Мишлі. От Мислі. там буде ще. Ото ще, коли над «си» така креска вгорі, ото вже ми не читаємо як «си», то буде ще. Мишлі. Ще. Мишлі. Же. Вже. Добре. Його. Єго. Корали. Так. За Сол. доба Оздобом. Так, оздобом. калего Цалего. Цалего. Так, по-польськи то літерка «ц» перша, так? Цалего. залего подворка. Подвурка, ну добре, багато дякую. Ну дивіться, ви так добре читаєте, ви тільки боїтесь. Ну, треба боятися. Зараз я вам перечитаю те, що ви прочитали, так? Яцек, бурек і котлет. То є званий бурке. Бурек є похамий. Любі котлети і ковбаски. То Яцек. Яцек не любить їсти обіду. Діть на обід цього котлети, жівняки і салатка з помідору. Крова Адела дала рано темне вядро млека. Тараса Адела заяда трави. Індик Люцик поволі спасирує. Мишлі же його корали са оздобою цілого подвурка. Поїхали далі. Дякую, так, хто прочитав. Поїхали далі, так. І далі у нас, далі у нас буде так. Зараз ми з вами вивчимо частини тіла. Так.
вивчуємо частини тіла, вони дуже-дуже подібні, як українська мова, дякую, то ми зараз з вами будемо їх вчити, а ви собі там записуєте. Так? Ну, поїхали. Поїхали. Починаємо з нашої голови. Голова дуже подібна, буде голова по праву сторону, якщо ми так, ага, дякую, по праву сторону подивимося, голова, не голова, дивіться, а немає якби букви О, голова, голова, щоб не казали, голова, да? Голова, але дуже подібно, можна догадатися, що це голова, голова. Поїхали далі, зараз ми всю праву сторону дивимося, так? Ухо, ну взагалі подібно, ухо, так і буде, ухо. Зуби будуть у нас земби. Не один зуб, тут я таку ремарочку скажу, да? Не один зуб, а всі зуби, які у нас, ми кажемо земби. Земби. Там друга літерка М, ми кажемо як М в цьому слові, бо перед Б буква Л, така з хвостиком, так? Яка з хвостиком, так, дякую, з таким обонким, ми читаємо як М. І буде зенби, зенби, так? Далі у нас буде двонь, як болонь, двонь, так? Буде двонь, двонь, так? І останнє слово в правому стовпчику буде стопа, стопа. Дуже просто, так? Дуже просто стопа, тільки не стопа, а стопа. Помним, що в польській мові наголос ставимо на передостатній слов. Передостатній. Не останній, як стопа, наприклад, як ми кажемо, да? А передостатній. Стопа буде. Стопа. Угу. Поїхали далі. Далі переходимо на ліву сторону. І так, і у нас по лівій стороні буде око. Так само око. Око. Далі так само буде нос. Нос. Губи у нас будуть уста. Уста. Так само дуже подібно, так? Рука теж десь подібна, може не так подібна, але принаймні вона починається на ри. Ренка. Ренка. Рука у нас буде ренка. Щоб не було, що ви читаєте река. Ні. Там у нас друга літерка L, вона буде в різних ситуаціях читатися. Трохи як N, трохи як M, то зараз запам'ятовано, так? Читаємо ренка, ренка, рука. І останнє, нога, нога. Знову бачимо, не нога, а нога. Передостатнє слово. Так, в слові нога два силаби, так? Два наголос, тоді в нас іде на передостатнє слово. Нога, а не нога, як українські, так? Нога. Мами? Мами. Я? Є. Я думаю, не складно було, так, бо дуже подібна. А зараз ми з вами трохи попрацюємо. Попрацюємо, бо нам треба, наприклад, описати, зробити, написати, який у кого, яке обличчя у кого, так? І зараз будемо вчити. Так, будемо ванчити. По ванч, там у вас третя, наприклад, цвічення, так? Права, і там написано поводь. Поводь – це в'єднуємо. І перше у вас, ми дивимося зараз лівий, а потім на правий стопчик переходимо, так? По лівій стороні у вас тваш. Тваш, запишіть собі, тваш – це обличчя. Тваш – це обличчя. Тваш, так? І тваш – це рід жіночий. Це не воно, як в українській, тваш – це вона, тваш на польській – це вона, обличчя, тваш, вона. І тому тваш, яка може бути? Вона може бути округла, так, округла, округла, тваш може бути квадратова, так, квадратна, ну, у когось може бути така квадратова тваш, так? Квадратне обличчя може бути. І овальна, як овал, так? Овальна, так? Овальна, то у нас буде тваш, обличчя, так? Це родзе жіночий польській мові, тваш – це вона.
ваш, наприклад, я мам ваш округла, так? Або овальна, так? У когось квад ваш є квадратова. Поїхали далі. По лівій стороні у нас волоси. Знову така подібна ситуація, як голова і глова. Та ж сама ситуація, волоси, волоси. Бачите, у нас літерка О якби випада. Волоси. Якщо ви зараз скажете вслух, не про себе, а вслух, самі собі, не бійтеся, самі собі казати, то у вас може трошки буде складно, бо треба сказати ви. Бачите, ви. Треба ці букавки сказати разом, і вони не такі і прості, щоб їх одразу вимовити, так? Волоси, не волоси, це не та буква Л, яку ми привикли казати, як літо, наприклад. Це не та літера Л, ні, це В. І тоді ми кажемо волоси, трохи складніше ми кажемо волоси, волоси. Які у нас можуть бути волоси? І зараз ми з вами попробуємо по... з'єднувати з правою стороною, так? Волоси, я вам підскажу, будуть двуге. Шукаємо слово двуге, і по правій стороні воно у нас останнє, так? Там останнє. Двуге, останнє, так, дуже добре, дякую. Двуге, так, це длинні, так, двуге волоси у нас можуть бути. Також у нас можуть бути кренсоне. Кренсони – це або накручення, або хто має такі кучеряві волоси. Кренсони. Бо кренчі – це щось крутити, так? Кренсони – волоси. Так? У когось можуть бути кренсони – волоси, так? Просте – це, не думайте, що це прості якісь прості волоси. Ні-ні-ні, це зовсім слово не то. Взагалі слово просте, простий або проста – це значить прямо, прямі. В даному випадку це прямі волоси. Не знаю, в мене прямі, ну, може бути прямі, так? То, наприклад, якщо я скажу, що в мене прямі волоси, то я скажу, мам, просте волоси. Це не значить, що я прості якісь волоси маю. Ні, волосся якесь просте у мене, ні. Це воно в мене рівне, воно в мене пряме, так? І воно пряме, рівне, не закручене. Просте. Кренцони у когось можуть бути такі, знаєте, як накручені. Якщо я зараз так накручу, то зараз, то це у мене будуть кренцони волоси, так? Відпущу, і вони вже у мене кренцони. Двуге, ну, може бути не такі двуге у мене волоси, ну, можна і сказати, що двуге, нам двуге волоси, так? Оленка, наприклад, я бачу, Оленка ма двуге волоси, так? Двуге? Так, у Оленка ма двуге волоси. Добре, поїхали далі. Далі у нас по лівій стороні, так, очі. Очі – це очі, так, як і по-українськи. Беріться тільки око, так само. Це одне око, очі, звичайно, очі, так, очі. Які у нас могли бути очі? Так, очі. Очі у нас можуть бути. Не то. Дуже. Так. Дякую, так. Мале. Дуже. Великі. У когось очки можуть бути, так? Мале. У когось малі очки. Льшньон – це такі, знаєте, такі, які яскраві. Такі, от, коли, як кажуть, гарять очі, так? Коли так цікаво, і такі цікавість в очах. Така, оце у нас льшньон, це у нас може бути, так? Це у нас очі. Я мав, ну, мислю, що я мав дуже очі, так? Дуже очі, так. Уста. Уста – це у нас, уста, губи – це у нас будуть які? На перше. І це у нас буде перше. Якщо ми дивимося по праву сторону, то це у нас будуть вузькі, вузькі, так? Вузькі у нас будуть. Вузькі у нас, наприклад, як у мене. У мене вузькі губи, так? Певне, це у когось такі, ну, трохи такі великі. Певне, це такі повні, знаєте, такі великі. Дуже, це, дуже мається і певні, і великі, такі широкі, прям широка, такий широкий посміх. Це у нас уста. Нос. Поїхали далі. Нос. Який у нас може бути нос? Нос у нас
може бути другий. Це у нас буде четверте по правій стороні. Другий, длинний ног, так? Може бути вонський, вузький, вузький, так? Вузький. Вонський – це вузький носик у нас може бути, так? Широкий, широкий, так, широкий, так? У когось може бути такий широкий тут ніс, так, не вузький, не такий длинний, а такий широкий носик, то це буде широкий. І останнє, так, селветка. Дивіться, селветка – це не серветка, це не, щоб не було у вас асоціації ніякі, так? Селветка – це як ми виглядаємо, так? Як ми взагалі виглядаємо. Звикла, звикла як нормально. Так, це в нас по правій буде третя сторона. Селветка – це як ми виглядаємо наше тіло, взагалі, як виглядає наше тіло, так? Так, як у нас виглядає наше тіло. Смукла, зграбна і випростована. Ой, виспортована, так? Це у нас як так. Змуква, це у нас буде така нормальна, так? Смукла нормальна, середнього росту, така, все у нас пасує до стандарту. Зграбна, це теж буде зграбна, це як по стандарту зграбна, так? Яка може бути така, як і. По яким статистикам зграбна, так? Бо є незграбна, це яка не підпадає, наприклад, під статистику. Це зграбна. Виспортована, спортивна. Той, хто займається спортом, наприклад. Так? То, наприклад, якщо ну, так, більшість чоловіків, да? Якщо хто займається спортом, то зразу бачимо, які мишці, мускули у чоловіків, то, так? То це виспортоване. Якщо ми кажемо о чоловіки, то буде виспортований, так, чоловік. Угу. Це у нас буде салфетка. Є, мами, мами. Знаємо зараз частини тіла, які у нас дуже подібні до української, так? Може трохи-трохи буде, звичайно, там відміна, але взагалі, як голова, волоси, око, нос, ухо, стопа, двоє, нога. Дивіться, дуже-дуже-дуже подібних слів. Є. Дуже добре. Дуже добре. І зараз ми ще з вами, так, ці у вас будуть. І зараз ми з вами звернемося ще до нашої домової праці і попросимо, це може бути... Ніхто не робив цього завдання. Давайте так. Це вам буде домашнє завдання. Добре? Пам'ятаєте, ми на минулому уроці, ну кого не було, то, звичайно, не зробите. Ті, хто був на минулому уроці, ми з вами вчили, як змінювати кінцівки в дієсловах, які закінчуються на «ач». Якщо ми зараз подивимося з вами на праву сторону кожного речення, то ми в дужках, я вам зараз буду читати з першої по десятої, в дужках дієслова. І зверніть увагу, всі дієслова закінчуються на одну ж ту ж саму кінцівку «ач». Перше – «шитач», друге – «кохач», третє – «спшонтач», четверте – «впливач», п'яте речення, «огляндач», шосте, «грач», сьоме, «помагач», восьме, «дач», дев'яте, «слухач», десяте, «звідзач». Бачите, всі закінчуються на «ач» дієслова. На минулому уроці ми з вами розбирали, які особи будуть мати яку кінцівку. Давайте так, ті, хто були, спробуйте на наступне заняття зробити це завдання. Окей? Ті, хто не були, звичайно, ми не будемо зараз все те повторювати. Давайте так, я побачу, якщо у нас хто зробить на наступне заняття і як зробить, то на наступному занятті ми цей матеріал будемо повністю повторювати. Його, якщо повторювати, то мені треба десь, ну, минут 20, щоб так повторити. Добре, так? Бо це не за 5 минут треба, не за 5 минут треба то швидко так шибко. Ні, це така тема ж складна, то ми її давайте на наступний раз тоді будемо більше докладно сидіти.
Добре? Але пробуйте, хто був на минулому уроці, спробуйте зробити ці речення. Добре? А тоді на наступному занятті подивимося, чи вдалося вам чи ні, так? Чи зробили чи ні. Зараз останній наш файлик, там де матеріали, зараз ми з вами будемо теж читати, так? Там у нас буде дівчинка, у нас буде дівчина, так, дуже дякую. І нам треба буде прочитати зараз ліву сторону. Поки беремо ліву сторону, так? Так, і зараз ми з вами прочитаємо, а потім, коли ми читаємо, з вами будемо перекладати, а потім там у вас нижче буде йти по правій стороні «п». «П» – то це правда чи фальш, а правда чи неправда. Фальш – це як фальш, так? Фальш – це неправда. І будемо відповідати на ті речення, то так чи то не так, добре? А зараз з вами читаємо текст. Оленка у нас підняла руку. Так? Ну, то давайте послухаємо Оленку. Оленка нам зачина читати цей текст. Ну, давай, Оленка. То прошу багато. Честь, називамся Сара. Єстем з Хішпанії. Тераз єстем в Польське і мешкач в Варшаві. Польсце і мешкам в Варшаві. І зараз трохи-трохи я спитаю. Єстем в Хішпанії. Що таке за край Хішпанія? Іспанія. Іспанія. Добре. Іспанія, дивіться, по-польську Хішпанія. Дуже подібне, тільки додається спереду ха, да? Хішпанія. Так, далі. Угу. Любє учитися язика польського і читач що... Кшоншки, дуже тяжке таке слово. Кшоншки, дуже добре, так. Мій улюблений предмет – то пластика. Добре. В вольним... Оленка, знову вольним. Чаще люблю малювати образи і портрети. Було правильно перший раз. Образи на передостатній слог. В слові образи три слова, так? Наголос на передостатній. Образи. Щоб не було у нас образи або образи. Образи. Угу. І? Портрети. Портрети, добре. Угу. Не любє математики, бо не любє лічить. Добре. Угу. Так. Не любє теж грати в півки. Що таке півки? Футбол. Футбол, добре, бо півка – це м'яч. По-польськи півка – це м'яч, так? То значить футбол буде як півка ножна. Угу. Так. Поздоровлення з Варшави, Сара. Сара, дуже добре. А тепер, Оленка, давай спробуємо відповісти, які нижче у нас йдуть там такі ствердження, так, то правда чи неправда. Читаємо по лівій стороні, а потім, ну, перше у вас вже є, так? Сара є з Хішпанії, і там у вас стоїть така галочка, що так, вона є з Іспанії. Читаємо далі і кажемо, правда чи фальш. Угу. Сара зараз мешка в Росії. Це фальш. Фальш. Добре, вона мешка там. Угу. Далі. Типу в Росії. Опять же, да? Не в Росії, а в Росії. Наголос на передостатній. Так. Угу. Сара любі учиться язика ангельського. Ангельського. Угу. Так. Це фальш. Фальш, так. Угу. Сара любі мальовач. Це правда. Правда, вона любить малювати. Там є ще було образи і портрети. Угу. Сара любить лічить. Це фальш. Фальш, бо вона не любить математику. Так, і то вона не любить. Лічить – це рахувати. Так, лічити – це рахувати. Угу. Сара не любить математики. Це правда. Правда, не любить вона математику. Так, угу.
Улюблений предмет. Там було мій улюблений предмет, то пластика, тільки, да? Не пластика, а пластика знову. На передостатній слог ми робимо наголос. На передостатній. Угу. Оленка, дуже добре читаєш. А, і є ще, о, так, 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 я не угу. І є ще остатнє. Угу. В вольним часі Сара малює образи. Це так. Правда. Правда. Дуже добре. Дуже добре. І дуже-дуже дякую. Направду добре читаєш. Супер. І на сьогодні ще у нас там буде трошки остатнє. Можна нам трохи-трохи опустити. І там у нас буде рано, вечором ми трошки... О, і то вистачить. І дякую. Так. І дивіться, зараз, коли ми з вами кажемо, який коли, який період дня, то як ми розбиваємо, як ми кажемо, що коли ми робимо. Рано – це у нас утро, так? Не, бо часами хтось путає, бо утро по-польськи – це не рано. Як ми кажемо, вставати рано, да? Я встаю рано в 6, о 6, ні. Це рано – це так і буде, рано. Бо утро по-польськи – це взагалі завтра, так? Утро – це завтра, а рано – це у вас там, де один, так, там, де один, де сонечко, там воно встає, просипається, і ми просипаємось, це ми просинаємося з вами рано. Далі у нас йде в полудня. Полудня, так, це у нас буде циферка 2, це в обід. Що ми з вами робимо в обід? Ну, там, наприклад, лекцію у нас, так. Або у кого лекції вже закінчуються там о 12, то може й додому, або хто йде їсти. Це полудня, в обід, так? По полудню це буде після обіду, так? Після обіду. Це десь буде після 2, після 3, це буде по полудню, так? Взагалі там лекції, уроки у нас закінчуються, ну, в більшості, так? По полудню, після обіду, так? По, це значить після. Легко запомнити. Після пополудня. Пополудня це у нас буде як день, так? 12 годин це пополудня. Пополудня це вже пішло після обіду. І якщо ми там десь приходимо вже або зі школи, або з якихось там хтось якісь групи ходить, курси може бути, так? То у нас вечорем, ми кажемо вечорем, що ми робимо вечорем, то вечір, коли у нас так настає, і то у нас циферка буде 4, третя у нас було, коли вже по полудню сонечко сідає у нас, так, заходить і сідає, а цифра 4 це буде у нас вечорем. Так? На наступний раз з 7-4 ранок, полудню, по полудню, вечором, придумайте мені, що ви робите в ці пори дня. Добре? Щоб у вас були такі речення, там, рано, наприклад, що я роблю, полудня, пополудню і вечора. Добре? Це у вас буде таке домашнє завдання. І ще домашнє завдання я вам докину, то ви, далі вже не треба, далі вже все, так, далі то у нас потім буде. Те, що ми з вами вчили, у вас буде, повторюйте чаво, так, щоб ви знали частини тіла. А то, що у вас було, що ми перше читали, читайте ще вдома. І я вам ще додам, так? Я вам або сьогодні, або завтра, ну вам, звичайно, то виложить там у вас, так? Якась байка, мультик, якась буде байка, якийсь буде мультик. Добре, щоб ви слухали польську, щоб у вас польська була на слуху. Добре? То на то сьогодні, на то у нас вшистко, на сьогодні у нас все, так? Я дуже дякую вам за наше заняття, дуже дякую, що були активні. Я завжди вам кажу, не бійтеся, піднімайте руки. Ті, хто не був тут навіть перший раз, не бійтеся, пробуйте, кажіть, задавайте питання. Як завжди, я когось бачу сердушко, так? Оленка, як завжди я висилаю вам своє сердушко. Так, це у нас з вами таке привітання, повітання, сердушко тут, так?
Дуже дякую, дякую вам за сердушко. Я буду дуже-дуже на вас чекати наступного понеділка. Так, слухайте, читайте, повторюйте і до наступного.